Вітання з цим ювілеєм від наших діток, від братів-семінаристів, від живого телебачення. Це такий вік прекрасний, цей ювілею, що ви вже маєте досвід. Досвід – це дуже цінна така справа, яку важко, знаєте, здобути, але вже нею легко ділитися. Тому хотіли вам побажати, щоб ви ще багато і многі благі літа ділилися цим досвідом з усіма нами. І що ми вам хочемо побажати, але кожен по словечку? Що хочемо? Добра. Добра. Здоров'я. Щастя. Любов. Мирного неба над головою. Мир. Здоров'я. Серце дарували. Добре. Своїх днів. Многоє літо. Так. Отець Ігор є даром, для нас є даром, отець Ігор є даром.